Будемо це робити далі з нашим гостем. Це Андрій Рева, міністр соціальної політики України у 16-19 роках. Пане Андрію, мої вітання. Доброго вечора всім. Слава Україні. Героям слава. Завжди цікаво слухати, власне, вашу інтерпретацію і переклад, так би мовити, на більш зрозумілу побутову мову наших фронтових зведень, знаючи, що ви дуже ґрунтовно досліджуєте все те, що відбувається на фронті, і дуже системно про це розказуєте. Я от з чого хочу почати. Чи праві ті, хто кажуть, що другий етап цієї повномасштабної війни, яка розпочалася саме 24 лютого, саме повномасштабна її частина, другий етап цієї війни теж позаду, як і перший, який дехто вважає відходом, от коли росіяни відійшли із півночі, то це була от наша перша велика перемога у цій війні. А от те, що відбувається зараз, це другий етап, який ми теж успішно проходимо. В тому сенсі, що певним чином стабілізована лінія фронту і з'явилася певна паритетність у силах. Наскільки праві ті, хто так вважають? Ви знаєте, будь-який поділ на операції, на фази, на різні, так мовити, періоди, це певною мірою штучні речі. Але ми можемо говорити, що перший етап війни був пов'язаний з тими стратегічними цілями, які ставила перед собою Російська Федерація, здійснюючи 24 лютого широкомасштабний наступ на Україну. Завдання ставилося дуже просте – захоплення Києва, проведення денацифікації, демілітаризації, ну, фактично захоплення центральної влади, встановлення контролю над всією Україною і таким чином включення України в орбіту Російської Федерації. Цей бліцкриг провалився і фактично Росія, почавши виводити війська з-під Києва, Чернігова і Сум, сама визнала те, що ці плани не було реалізовано. Але, незважаючи на те, що вона відвела війська і визнала фактично провал своїх перших планів, вона сформулювала задачі наступні. І ці задачі полягали в тому, що вона поставила і публічно оголосила свою мету – вихід на кордони Донецької і Луганської областей. Власне кажучи, це і називалося другим етапом спеціальної військової операції, яку називають Російською Федерацією, а в Україні – російсько-українською війною. І протягом, десь починаючи з другої декади квітня, російські війська, перегрупувавшись і зосередивши свої зусилля на Донецькій, Луганській областях, розпочали наступ, який уже відрізнявся за методами і способом ведення бойових дій від того, як себе вели росіяни на першому етапі. Якщо на першому етапі вони рухались великими довгими колонами, з величезними, так мовити, проблемами в логістиці, з маленькими запасами продовольства, палива, боєприпасів, з незрозумілими їхніми логістичними маршрутами, які опинялися під ударами наших невеликих летючих загонів, які били їх з допомогою комплексів протитанкових, таких як «Джавелін», таких як «Енлау», там інші, і росіяни внесли колосальні втрати, то, зрозумівши безперспективність цієї тактики, вони, перегрупувавшись, змінили тактику, і тепер ця тактика у них була, умовно кажучи, вогневого валу. Коли, зосередивши величезну кількість артилерії на певних ділянках фронту, вони навіть не ящиками, не вагонами, а ешелонами випускали снаряди по позиціям українських військ. Тепер ми вже не могли діяти летучими загонами, ми змушені були тримати певні позиції. І росіяни ці позиції просто методично знищували з допомогою ствольної і реактивної артилерії. Вони стріляти могли протягом довгого часу. Коли вони вважали, що вони знищили все, що перед ними є, йшли вперед піхоти, танки. Як тільки звідти починався вогонь у відповідь, вони знову відходили, вони не вступали в бій. І знову починала працювати артилерія. І от проблемою української армії на цьому етапі було те, що у нас не було достатньої кількості боєприпасів, щоб вести контрбатарейну боротьбу. У нас не було достатньої кількості стволів артилерії для того, щоб протистояти тій величезній переваги кількісні, яку мала Російська Федерація. І ось таким чином, застосовуючи тактику вогневого валу, російська армія рухалась вперед протягом другої половини квітня, в травні, червні
і закінчилась ця фаза, так би мовити, захопленням Сєвєродонецька і Лисичанська. Далі росіяни початку липня місяця почали перегруповуватись, маючи на меті рухатись далі уже в Донецьку область, найближчою метою виставляючи захоплення міст, таких міст як Сіверськ, Бахмут – це на півдні, Солідар і, відповідно, Слов'янськ. Українська армія, яка відійшла на нову лінію оборони, за цей період отримала додаткову артилерію від союзників 155-мм. І саме головне, вона отримала реактивну ствольну, реактивну артилерію, реактивних систем залпового вогню «Хаймерс», бо як у нас в Україні називають лагідно «Химера». «Химера», да. І «Марелес». Да, і «МРЛС». «МРЛС» відрізняється від «Хаймерса» тим, що «МРЛС», по-перше, на платформі гусеничній, а не колісній, тому рух у «МРЛС» побільш повільний, ніж, скажімо, у «Хаймерса». Але натомість «МРЛС» має 12 ракет в пакеті, тобто воно, він, на відміну від «Хаймерса», який випускає 6 керованих ракет, відповідно, «МРЛС» випускає 12, тобто в нього більш потужна вогнева міць, хоча він рухається повільніше. І от прибуття спочатку 4, потім 8, сьогодні вже близько 20 установок «Хаймерс» діє в Україні, мається на увазі і тих, які американці поставили, тих, які поставили союзники. Це дало можливість українській армії завдавати потужних вогневих ударів по складам з боєприпасами. От уявіть собі, росіяни три місяці звозили снаряди і розташовували їх вздовж лінії зіткнення. Вони абсолютно були переконані, що якщо ці склади, умовно кажучи, знаходяться в 50 кілометрах від лінії фронту, розмежування, то артилерія, ну, максимум до 40 кілометрів доб'є, 10 кілометрів ще приплюсуйте, там склади стоять, ніхто їх чіпати не буде. І от вони звозили туди снаряди протягом 3 місяців. І тут появляється «Хаймерс». І починають методично знищувати ці склади. І у росіян виникає проблема. Яка? Ви ж за день не зможете вивезти всі снаряди, які є в інших складах. І оці склади стали заручниками. Українська артилерія зуміла їх дістати і знищила їх. Практично по всьому периметру лінії фронту, де йшов активний наступ росіян. А втративши ці бази, склади з боєприпасами, росіяни втратили маневр. Вони не можуть тепер артилерію швидко перекидати з однієї точки на іншу. Чому? Тому що її потрібно забезпечувати снарядами. Плече підвозу збільшується, треба відтягувати на 150-200 кілометрів і будувати нові склади. Що знову вони і роблять, до речі? Пане Андрію, просто уточню, що вони, власне, і намагаються робити? Вони тепер дрібнять ці склади, бо розуміють, що коли воно вибухає і детонує дуже довго, то це все знищується. А по-друге, дійсно, вони їх розосереджують. Це їм допоможе якось, як вважаєте? Насправді це їм не допомагає. Проблема ж тут не в тому, що їх було багато в одному місці зосереджено. Проблема була в плечі підвозу. Угу. Тобто, якщо ви склад розташовуєте в 50 кілометрах, то ви швидко ці снаряди доставляєте на позиції вашої артилерії. Якщо ви їх навіть розосередили, ну, стало замість одного складу 4, наприклад, або 5. «Хаймерс» поб'є і той, і той, і той. Він просто отримає не одну ціль, а 4. Він їх відпрацює дуже швидко і це вас не рятує. Ваш єдиний порятунок – відтягувати ці склади, в тому числі розосереджуючи їх, але на дальшу відстань. Але якщо ви виходите на відстань 150 кілометрів, вам потрібні додаткові автомобілі. Вони змушені були довше їхати і так далі. Тобто ваші можливості по маневру вогнем зменшуються. І ось такі зменшення можливостей по маневру вогнем, плюс колосальні втрати, які понесли росіяни під час штурму Сєвєродонецька і Лисичанська, вони зумовили те, що вони, по-перше, відчувають брак, дефіцит снарядів уже, перше. І друге, вони відчувають брак живої сили. І таким чином їм потрібно знову ж таки поповнювати ці підрозділи, які понесли втрати. Їм потрібно відновлювати потужність в своїй артилерії. А ще додайте до цього ще одну дуже важливу проблему. Коли вони стріляли під час Сєвєродонецької фази наступальної операції, вони ж не рахували, скільки вони снарядів там випускають із одної артилерійської установки. А ствол артилерійської установки, він має певну можливість по випуску снарядів. Тобто, мовно кажучи, через 2000 вистрілів ви повинні поміняти ствол артилерійський. Якщо ви його не поміняєте, його може просто рознести.
там метал не може витримувати такі речі. Уявіть собі, що цю ствольну артилерію треба терміново замінити стволи, причому на величезній кількості артилерійських установок. Їх треба відтягнути в тил, на завод, зробити заміну. І все це разом, все це докупи створює проблеми в тому, що ударні можливості російського угруповання зменшуються. А наші, умовно кажучи, можливості збільшуються. І от на сьогоднішній день настала така цікава ситуація, коли ми фактично маємо, ну якщо не рівновагу сторін, то хоча б уже можна говорити про якесь співвідношення наших сил і російських. Тому що коли росіяни починали наступ в квітні, перевага була від 10 до 20 раз в вогневій потужності. Уявіть собі, що витримували наші солдати-офіцери на передовій, як їм було важко і які важкі втрати ми несли, і якими зусиллями доводилося стримувати ворога, який просто рвався. Але за ці три місяці росіяни не здійснили жодного оперативного навіть прориву. Лінія фронту ні разу не була розірвана, і ні разу вони не заходили в тил великими силами. Завжди організована українська армія, якщо й залишала позиції, то це не було втеча, це не було панічний виступ з киданням там техніки і все, що тільки можна. Це був організований відхід, до речі, відхід на війні – це один із самих складних маневрів. От українська армія організовано відходила. Вона без бою не здавала жодного квадратного метра української території. І тому сьогодні, коли ворог поніс величезні втрати, він не досяг тих цілей, які він ставив перед собою, оголошуючи про другий етап операції. Умовно кажучи, перший етап – вони повинні були захопити Київ – провалився. Другий етап – захопити весь Донбас, Донецьку, Луганську область. На цей день це не виконано. Раз це не виконано, то не можна говорити про те, що цей етап закінчився. Тому що вони продовжують локальні наступи, вони продовжують розвідку боєм, вони намагаються нащупати наші, намацати такі місця вразливі, але масованого наступу вони сьогодні не ведуть. У них просто немає таких можливостей. Як відповість українське командування, і як воно використає оці нові можливості? Поки що ми, ну, подивимось. Багато йде розмов про контрнаступ. І навіть оголошуючи, що це, мовляв, буде нас контрнаступ на Херсон. На мою До речі, про оголошення, пане Андрію, я от тут одразу не можу просто не відреагувати. А наскільки правильно взагалі оголошувати контрнаступи, публічно так анонсувати? Наскільки це потрібно? Бо потім читаєш от в соцмережі, де у нас всі великі експерти, і вони міркують, а де ж той контрнаступ і чому він ще досі не відбувся? Ну, у нас, в принципі, менталітет такий, що ми постійно з якимись завищеними очікуваннями. Чи потрібно давати такі от, ну, оголошення? З одного боку, да, це може якимось чином нас мобілізувати, натхнення додати, ворога деморалізувати. А з іншого боку, там теж готуються і чуються. Ну, якщо ми говоримо про, чим потрібно говорити, то говорити потрібно тільки в одному випадку. Якщо ми там не збираємося наступати. Тобто ми противника переконуємо, що завтра візьмемо Херсон, що там розпочався потужний тиск, і вони перекидають туди війська з усіх напрямків, намагаючись нас зупинити в разі можливого наступу. Ми йому оголошуємо, завтра ми наступаємо, люди виселяйтеся з Херсону і так далі, там б'ємо по Антонівському мосту. Тобто ми, коли, якщо мова йде про створення враження у ворога, що ми тут будемо наступати, то це нормально. При умові, якщо ми там дійсно наступати не будемо. Тобто, якщо ми заставили ворога перекинути війська на правий берег Дніпра, а потім, коли він там зосередився і готує до нашого наступу, наприклад, ми вдарили із Запоріжжя на Мелітополь, Бердянськ, там, де вони нас не чекають, і заходимо їм в тил, умовно кажучи, на перекоп Чонгар, і закриваючи їх з півдня, і тоді таким чином робимо справжню ловушку для тих, хто туди перекинув війська. Тоді це правильно. Але якщо ми збираємося наступати на Херсон, і вже півтора місяці про це говоримо, і б'ємо по мостам, і показуємо, що ми сюди наступати будемо, то це буде найбільшою дурницею, якщо ми туди зараз підемо. Це з моєї точки зору. Ну, тоді віримо в таланти нашого командування і з військової точки зору, і з ідеологічної точки зору теж. І будемо, звісно, стежити за подіями далі.
Хочу вас, пане Андрію, розпитати про чергове дно російського садизму, яке сталося сьогодні, про Оленівку, про те, як росіяни підірвали там тюрму, в яких, зокрема, утримували і військовополонених азовців. Власне, чим далі, тим більше стає свідчень того, що саме вони підірвали, причому не обстріляли, а саме підірвали зсередини цю в'язницю. На вашу думку, ну, така чергова, такий черговий прояв маніячності якоїсь, він спонукає до доволі вагомого кроку Держдеп Сполучених Штатів, який визнає Росію країною-спонсоркою тероризму, на додачу до 4 всього-навсього країн у світі, які такими вже визнані? Мені важко прогнозувати дії американського Держдепартаменту. Сенат одноголосно прийняв резолюцію, який закликає Держдепартамент це зробити. Але останнє слово буде за адміністрацію Джозефа Байдена, зокрема за Держдепартамент. Я не думаю, що Блінкен сам прийме, може прийняти таке рішення. Це повинно бути рішення вищого керівництва США за участю президента. Тому що ви ж розумієте наслідки такого рішення. Якщо п'ятою країною включить цей список Росію, це значить, що будь-яка країна, яка спробує мати якісь відносини з Російською Федерацією, одразу автоматично потраплятиме під американські санкції. Щойно ми підписали угоду з Туреччиною і ООН про вивезення зерна, да? Угу. Відповідно, Росія підписала угоду про вивезення зерна з Туреччиною і ООН. Це щойно укладена угода. Відповідно, Сполучені Штати Америки там роздали роз'яснення, що вони не накладали санкції на імпорт, експорт російського продовольства і, відповідно, Міндобре. Плюс, ви знаєте, що не забороняли нафтове ембарго є, і зараз розглядається питання, щоб на ринок повернути російські нафтопродукти, але встановити на граничну ціну, щоб Росія не отримала ці прибутки. Так от уявіть собі, що якщо сьогодні Держдепартамент визнає Росію спонсором тероризму, всі ці розмови треба закрити, всі ці домовленості потрібно скасувати. Тому що будь-хто, хто матиме справу з державою-терористом, автоматично потрапляє під ці санкції. І не тільки, скажімо, Туреччина, союзник по НАТО, але й Китай, Індія і всі ті, хто куплятиме або матиме будь-які торгівельно-економічні стосунки з Російською Федерацією. Тому я думаю, ну це моя особиста приватна думка, що на такий крок Держдепартамент США не піде. І я думаю, що такий, що це розуміють в Російській Федерації, тому і спокійно так ставляться до всіх цих заяв. Вони хизуються оцим, знаєте, своїми військовими злочинами, які вони чинять. І їх найбільше в цьому радує і додає їм такої, знаєте, нахабності, повна безкарність. От вони демонструють світові, от що хочемо, те й робимо, і що ви нам зробите. І просто сміються в обличчя всій світовій громадськості. Ну, світова громадськість, в принципі, і поводить себе відповідним чином. Тому що на другий день після підписання зернової угоди з ООН і Туреччини Росія вдарила по Одесі. І спочатку ООН заявила, що, мовляв, це не порушує зернову угоду, потім сказали, що їх неправильно зрозуміли. От якщо так всі ведуть себе з агресором, ну, не треба дивуватися, що агресор ось так себе поводить. Що стосується цих їхніх військових злочинів, які зараз вони вчинили. І ви знаєте, одним злочином більше, одним менше. Це вже, вибачте, за цинізм. Але вони вже собі гірше не зроблять. Тому що після Бучі, після Маріуполя, після Бородянки, після того, що зараз відбувається в Харкові, в Миколаєві, те, що було у нас в Вінниці, коли 26 мирних людей загинули під час ракетного обстрілу, це все військові злочини. Додайте ще один той страшний злочин, який вони вчинили з нашими військовополоненими. Ну, плюс-мінус, це вже, знаєте, воно нічим їм додатковим не загрожує. Я просто хочу сказати, що якщо були люди, які сумнівалися в тому, що ми маємо справу з нелюдям, то я б хотів би просто, якщо ви дасте мені хвилиночку, да? Буквально хвилинка у нас одного... якраз, власне, і є. Да, прошу. Класика хочу процитувати, да? Мова йде про уривок із твору Льва Толстого «Джимура». Старіки хазяева собрались на площади, сидя на корточках, обсуждали свое положение. О ненависти к русским никто не говорил.
Чувство, которое испытывали все чеченцы от мала до велика, было сильнее ненависти. Это была не ненависть, а не признание этих русских собак людьми. И такое отвращение, годливость и недоумение перед нелепой жестокостью этих существ, что желание истребления их, как желание истребления крыс, ядовитых пауков и волков, было таким же естественным чувством, как чувство самосохранения. Это сам россиян Лев Толстой про те, що творила російська армія в Чечні в 19 столітті, і що відчували люди, які пережили окупацію і знущання над собою з боку російської армії. Це 19 століття. Толстой писав це не від балди, він був учасником цієї війни. Порівняйте з тим, що творить сьогодні російська армія в Україні. Вони не змінились. Вони такі ж звірі і такі ж нелюди, якими вони були завжди. Просто завжди чомусь вважалося, що вони такі великі і так далі. Але хтось із розумних людей сказав, розміри Росії нинішні прямо пропорціональні злочинам, які вони вчинили для того, щоб захопити цю територію. Це треба пам'ятати. Це найбільша країна в світі. І чому вона найбільша? Тому що вони найбільші злочини чинили для того, щоб підкорити собі ці землі і цих людей, які мали нещастя опинитися під їхньою владою. Ну, власне, для світу зараз момент істини. Тому що, напевно, так яскраво те, про що ви говорите, це ще жодного разу не було видно, принаймні, в найближчій часовій перспективі. Можливо, зараз от те прозріння освіту і буде наступати, бажано якомога швидше. Я вам дякую за те, що долучилися до нашого марафону. Андрій Рева, міністр соцполітики України у 16-19 роках, аналізували ми 156-го добу.